Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посеред нас. У нинішню неділю відкривається перед нами в Євангелії страшна картина. Ісус приходить в землю Гергесинську. Як обично, приходив у різні землі. Но в цій землі його зустрічають двоє людей. Люди культурні, дві освіти, современні. Но коли увиділи Ісуса, а перед тим проявили велике зло, били усіх, кого імели, судили, тягали в суди, хто їм все попав у руки, мусив пострадати. Но коли увиділи Ісуса, то удивительним образом почали гойкати. Ми знаємо, хто ти. Ти Син Божий, но ти преждевременно прийшов мучити нас. Этот голос із тих двох людей був голос бісов. Іменно біси зробили тих двох людей із двома вищими освітами, современними, прогресивними, і зробили біси з них дикарів, злочинців і ужасних злих людей. Но хтось збоку слухав і удивлявся, хто такий Ісус? Ведь Він із ними не бив, ні їм не угрожав, а вони самі назвали: ми знаємо, ми, біси, знаємо, що ти Син Божий, но іще кінця міра не є. Ми знаємо, що в кінці світа будеш мучити нас у пеклі, но ти туй-сюди прийшов преждевременно мучити нас, а ми тут газдуємо у Гергесинській землі. Не лише ці двоє біснуваті, тут ціла Гергесинська земля повна людей біснуватих. У Євангелії про то не сказано, що вони були біснуваті, но можеш зробити вивод по реакції тих людей. Біси, коли порозуміли, що нікуди в німся не діти, не хотіли вертатися в скали і в пусті міста, попросили Ісуса, по-слав'янськи умолили, аби їм дозволив зайти в свині. Ми можемо догадуватися, що чому Господь так і зробив. Міг Він сказати: ідіть, виходіть, і бих вас більше не видів. Но Господь, навірно, хотів указати нам, що стоїть толпа людей, котра набита духом бісовщини. Свині нормально паслися, слухали голос пастиря. І вдруг, коли вийшли біси з цих двох біснуватих і зайшли в свині, свині збісилися і почали, як дурні, бігнути на берег моря, поскакали в воду. Практично проявили опасність самоубійства. І так, свині паслися нормально, но ставши біснуватими, кончали життя самоубійством. Навірно, по многому толкуванню з тих отців, ми маємо тут у тих свинях некий образ толпи людей, яка відпала від Бога, заряжена небожими ідеями, як би тепер казали, обезглавлена і лишена ума піар-технологіями. Не тільки 2-3 тисячі, сотні, мільйонів людей тратять світоглядну орієнтацію і так, як і збіснувавшися, кончають життя самогубством. Єдні крадуть, потім пропадають,
другі б'ють, потім їх стріляють. Єдні спиваються, другі в наркотиках, треті рішають займатися бізнесом і бути багатими, і публічно оббирати людей, публічно грабити людей і не ганьбитися. От к чому ми прийшли у 21 віка, коли маса людей зовнішні, нормальні. То в старих часах ми бачили, біснуваті падали на землю і піна текла їм із уст. У теперішні часи можеш думати, що біснуватих є много, біснування яких приховано є, прикрито є. Но воно проявляється там, де чоловік має не чекати. В першу чергу біснування проявляється на дерзку, гнівливу реакцію на Христа і Його церкву. Ми знаємо, коли ти Син Божий, ти преждевременно прийшов мучити нас. Ісус ісціляє двох біснуватих. І вчора ще вони били всіх, судили всіх, стрілялися. Нині, ставши свободними від бісов, стали нормальними. Вчора були екстрасенси, ворожки, гадалки, а нині, ставши свободні від бісов, нормальні стали. От чому наш народ, котрий 1150 років впервые від Кирила і Мефодія прийняв Христову віру, і коли вірою во Христа наші люди свободилися від язичества і від дикарства дикого, і від впливу сатани, бо Христос дарує свободу, дарує освобождення від власти тьми, гріха і беззаконія, то наші люди більше не верталися у ярмо сатанінське, ярмо гріховне. Про це нині пише апостол Павел в посланні к Римлянам, 10 глава. Він прямо каже: «Братіє, благоволя мого серця, молитвами котрих Богу по Ізраїлю во спасення. Свідчу вам, старозавітним ізраїльтянам, що маєте ревність Божу, но не по разуму, не розуміючи Божої правди, Божого оправдання, котре дарується вірою во Христа, ви свою правду земну глядаєте поставити, правді Божій не повинуючися, бо конець старого закона, старого договора, котрий через 10 Мойсеєвих заповідей во Христі. Христос закінчує Старий Завіт, починає Новий Завіт. Як? Не принесенням волів, коров, теличок, ягняток, аби їх зарізали у жертву, а вже другое – в оправдання всякому віруючому. Тепер во Христі ми вірою спасаємося і получаємо оправдання вірою во Христа Ісуса. Бо вряд ли ці знайдеться такі добрі діла, котрі могли ми спастися. Но сила православ'я, віра во Христа Ісуса, котра дарує, прямо в руки дарує оправдання во Христі. Мойсей казав, що дає оправдання від закона. Хто буде приносити жертви, тот буде живий. А віра, а то та оправдання, котре від віри, вона через Ісуса Христа. Потому завершує Павел нині класично. А ще будеш ісповідувати устами твоїми Господа Ісуса, і повіруєш своїм серцем твоїм, що Бог його воздвиг, воскресив із мертвих, ти спасешся. Бо серцем вірують в оправдання, а устами уже д радости і сповідують во спасіння. І так, коли ми співаємо з вами вся церква вірою, то ми робимо що? Ми серцем віруємо в оправдання, Бог нас оправдав.
ввів нас у число дітей Божих. І в благодарність за це ми і сповідуємо вже устами, співає вся церква, вірую в єдиного Бога, вірую в Ісуса Христа, в Сина Божия, вірую в Духа Святого, вірую в церкву, вірую в єдно крещення. Так апостол Павел, послання к Римлянам, 10 глава, відкриває перед нами то багатство, котре наші предки, древні Карпато-Русини в Європі, в центрі Європи, сохранили до нині. Правильное восприятие оправдания. Бог дарує оправдання через віру во Христа Ісуса і в єдиній Його церкви. І якщо чоловік не порозуміє Євангеліє правильно, зробить ошибку, може не попасти у число дітей Божих ізбранних. І так Бог дарує нам сьогодні то глибоке розуміння, що віра во Христа Ісуса – це не просто формальність членства в організації і в якійсь партії. Віра во Христа – це особливий стан душі, котрий наше серце довіряється Господу, який дарує нам оправдання. На уста наші з радости великої ісповідують Господа Ісуса Христа Сином Божиим. Почему? Бо тому, що і сатана ісповідував Ісуса Сином Божиим. Но не із страху, як пише Євангеліє, і сатана вірує в Бога. Но трепеще, трясеся, а немає покаяння і духовного возростання. Сьогодні ми живемо в 21 віці, коли усі люди уже знають про Христа, чули про Христову церкву, но сатана успів насіяти много церквей сект, щоб, ще ти вже рішив стати віруючим християнином, вирвався із оков научного атеїзму і безбожія, вдруг перед тобою, як некі гриби, мухомори, виростають различні релігії. Їж наш, ми теж гриби, а це мухомори, з'їж і загинеш. Тільки наш народ знає, що білі гриби живі. Тільки наш народ знає, що 1150 років назад ми прийняли віру православну із Востока і нею держимося, спасаємося. От чому сьогодні маса наших людей, скільки би їх не убаюкували, не вчили, не толкували через телевізор, що віра ваша недобра, люди йдуть до церкви канонічної. Скільки би дитині не об'ясняли, що мама твоя недобра, вона чужа, молоко в неї недоброє, а дитинка тягнеться до живительного молока матері. Можуть мораль читати дитині, вона знає, що головне – теплота, любов і питання. Ми, християни, добре знаємо, яку ціну має віра во Христа Ісуса настояща. Якщо не хочеш вірувати, звісно, тобі все одно люба конфесія. Но це перший признак, як блудникові, все одно, котра в нього буде жона. Це 5, це 100 жін. Він не способний любити одну, єдинственну на все життя. Коли світ буде приманювати, а він твердо дивиться і в своїй душі і серцю видить єдиної образ жони, котру полюбив в юності і в старості. Вона для нього не постаріла, вона завжди молода, вона завжди приємна і любима. Так і наша віра во Христа, скільки би нам не додівали, що ваш митрополит Онуфрій недобрий, він сякий такий, що ваш владика недобрий, що ваші священники недобрі. Ми добре знаємо, що клевета цього світа – це попитка збити з толку. Но коли чоловік-спортсмен біжить до фініша, а йому вороги кажуть: уже не добіжиш, лясь собі, сідай, ти не зможеш добігнути, бо сили в тебе не хватить.
Якщо він послухає ворожу подсказку і перед фінішом 100 метрів дійсно опустить руки, силу втратить і сяде, і награди мати не буде. Но той, котрий не дивиться ні на кого, ні на які поради, совети, надсмешки, подсказки, шептання сатанінської, чоловік біжить до фініша. Це і є настоящий спортсмен, християнин, православний, духовний. Дійсно, чому ми говоримо іменно про русинов карпатських? Тому що через нашу землю пройшли различні народи, различні релігії. А за 1150 років не поміняти віру, не поміняти язик народний, живий, благодатний, це могло тільки зробити чудо святої православ'я, котрому наші предки донині держаться. Да, ми уважаємо другі релігії, але уваження не значить і сповідання. Колись митрополит Київський казав князеві, київському князю, помни, кіть ти посмієш похвалити чужу віру, це великий гріх. Ти не смієш чужої хвалити. Ти можеш поуважати чужу, но похвали своє, держися свого. І жінка може похвалити чужого чоловіка, і очами оцінити його красу, достоїнство, його воспитаність, його розум. І все, но любити по-настоящому тільки своє, то, котре формує сім'ю, дітей і будущу награду від Бога. І ми сьогодні кажемо, Божа Мати, празнуючи Твою ікону Казанську і цілі много ікон, які нині святкуються церквою православною, молимо Тебе, Божа Мати, по Твоїм покровам, поможи нам, щоб ми ніколи не були у власті біса, щоб ми ніколи не купилися на толпу біснуватих людей, котрі ходять по вулиці і щось кричать, щось гойкають. Щоб, Господи, Ти не допустив більше до власти таких людей, які не мають віри в Бога, бо вже ми всі останні роки і змучилися від злих людей, котрі вийшли на щабель власти. Поможи нам, Боже, бути мудрими, дійовими, принциповими, рішительними, свободними во Христі, будучи таковими, способними творити добрі діла, уберегти сім'ю, народ, релігію, регіон, державу. І так поступаючи тут на землі, ми суміємо возростати духовно, откидуючи приманки сатанінські, обходя толпи на вулиці біснуватих людей, сірі толпи нецерковні. Ми і тут на землі будемо мати правильний путь, добрий путь, а в вічності разом зі святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.